Цього року. Ми з вами жили для цієї миті. Місце приземлення Атлантика. А саме? Уся Атлантика. Світ об'єднається. Вони заплатять. Ми не дружити летимо. Нагадаймо їм, що земля не для них. Заради незалежності. Винищувачі, відступайте! Я готувався довгі роки. Ми падаємо! У нас не було шансів. Але ми багато зробили. Ми переконали ціле покоління у тому, що ми переможемо. Ми стоїмо одне за одного, чого б це не коштувало. За це варто битися. Це День Незалежності. Влаштуємо їм фейерверк. Тримайся! Їм до вподоби пам'ятки. День Незалежності. Відродження.